Понад 900 сільгоспідприємств, 250 селянських господарств, а також два релоковані, представляють аграрний сектор Закарпаття. Погодні умови цьогоріч сприяли збору гарному врожаю. Щоправда, збір кукурудзи ще триває досі. Зі 167 тисяч гектарів посівних площ краю майже 72 тисячі під зерновими культурами. Прогнозований валовий збір в області очікується в межах 310 тисяч тонн. Це порядка 10% більше, ніж в минулому році, за 2022 рік. Наразі, за оперативною інформацією, всі категорії господарств виробництво зернових зернобобових культур складає 292 тисячі 800 тонн. Це при урожайності 45,8 центнерів на гектар. Як я вже зазначила, що до збирання залишилася ще кукурудза на площі 7600 гектар на зернових складах на сьогоднішній день, то приблизно десь 57 тисяч тонн кукурудзи є в наявності, 31 1600 тонн сої, 23 790 тонн ріпаку і близько 3 тисячі тонн пшениці. Зібрали фермери і технічні культури, здебільшого сою, соняшник, ріпак. Озимі зернові, які засіяні у краї на 300 тисяч гектарах, дали на понад 5% урожаю більше, ніж минулоріч, каже Ольга Перепелиця. Овочі теж гарно вродили. Картоплі було зібрано на площі 29 тисяч 800 гектар, валовий збір склав 476 тисяч 800 тонн при урожайності 160 центнерів на гектар. Крім того, якщо брати, як кажуть, борщовий набір, то капуста 125 тисяч тонн було зібрато, помідор 12 тисяч тонн, буряку столову 17,5 тисяч тонн, цибулі 12 тисяч тонн, моркві 8 400 тонн і інші овочі, це там кабачки, баклажани і інше. Що стосується плодово-ягідних культур у цьому році, то воно відповідає рівню минулого року в межах 160-110 тисяч тонн із площі 12 600 гектар. Крім того, 4 підприємства, що вирощують насіння та садівні матеріали, зареєстровані на території краю і постачають аграріїв. Їм не треба завозити з-за межі області. Позитивна динаміка порівняно з минулим роком і у тваринництві. Збільшено чисельність поголів'я ВРХ, це порядка на 50%. В тому числі це корів на 42,9%, ну, свиней 16,8%, овець і кіз на 62%. За січень-жовтень вироблено було 207 тисяч тонн молока, 303 мільйони штук яєць і 50 тисяч тонн м'яса. Можна навіть так і зазначити, що на сьогоднішній день близько 30 суб'єктів господарювання займаються в нашій області – це скотарством. 25 суб'єктів – це в основному це змішане скотарство, стільки утримують не тільки верха, але й вівці, і кози. Крім того, свинарством є 5 основних суб'єктів, птахівництво. Порівняно невеликі, але тим не менше вони є. У 2023 році 5 суб'єктів господарювання, вони отримали статус, присвоєно було статус племінних. 28 суб'єктів племінних господарств. Це не тільки бджільництво, це і по свинарству, і по птахівництву, і по вівчарству. Окрема увага – підтримці аграріїв краю. Так, на Закарпатті функціонують дві програми – у галузях рослинництва та тваринництва. На них з обласного бюджету виділили понад 30 мільйонів гривень. Це найбільша сума за останні 10 років. Майже три десятки заявок від підприємців на відшкодування обладнання за ці кошти задовільнили. З боку держави теж передбачене фінансування агропромислового комплексу. По державній підтримці це є пільгове кредитування, доступні кредити 5,7,9, яка в цьому році з цим правом скористалася в аграрний сектор, задіяли, було залучено 108 мільйонів гривень, це з тим правом скористалися 24 у нас суб'єкти господарювання. Це непоганий показник у нас в області. Крім того, якщо брати по державній підтримці, то відповідно до постанови 738 Кабінету міністрів, це грантова підтримка, це по програмі «Є робота, свій сад, своя теплиця». Закарпатська область на сьогоднішній день є лідером серед всіх інших областей у нас в Україні. Зокрема, 24 суб'єкти подалися. 134,5 мільйони гривень отримали закарпатські фермери грантової підтримки. Гранти здебільшого у галузі садівництва, зокрема яблунь, груш, черешні. У ягідництві це лухина, а також фундук і волоський горіх. Діють на Закарпатті і кілька спільних регіональних та міжнародних агропроєктів. Бюджет проекту, який буде тривати до кінця 2025 року, 15,5 мільйонів доларів США. На першому етапі ця сума, ну, звичайно, трошки менша. Визначені пріоритетні напрямки для кожної з областей. Для нашої області такими ланцюжками були гуцульська овеча бринза, коров'яча бринза, закарпатське вино, закарпатський мед.
79 заявок закарпатців погоджено на загальну суму майже 30 мільйонів гривень. Найпопулярніші напрями – мед, бринза та вино. Гарний цьогорічний урожай сприятиме помірній ціновій політиці, сподіваються фахівці. Кажуть, ціни на стратегічні продукти наразі у краї нижчі, ніж у 2022 році. Проте на період зимових свят очікують їх здорожчання.